Вітаю усіх. Сьогодні такий сонячний теплий день, і я вирішив, що останню передачу цієї осені «Ядро» разом з Марією ми проведемо на природному середовищі в лісі безпосередньо. Вітаю тебе, Марія. Вітаю, Анатолій. Чудова ідея, прекрасна природа і вибране місце, таке коло, танцюють навколо нас дерева. Чудо. Природа є природа, і вона завжди підтримує, надихає. І надіюсь, що сьогоднішня передача і буде інформаційною, і енергетично потужною. У нас живе полум'я, тут живий вогонь ми запалили. Живий вогонь, так. Який несе ця інформація і взагалі все, що стосується ядра. Ну, дивися, що ви хотіли поговорити? Зараз у нас якраз це, ну, поговоримо про нашу країну, бо ми весь час так говоримо, якісь загальні плани. А у нас тут в Україні от недавно відбулися вибори, розділились нас народ на дві частини такі, там 75%, 25%, 3/4 і 1/4 частина, скажімо, от приблизно. І розділились вони, хто за стару владу, хто за нову, що насправді відбувається. Бо ми бачимо, що зараз той же самий президент, який вже новий, він начебто не зовсім відрізняється від того ж самого старого президента. Ну, ми завжди своїми передачами ми хочемо налаштувати цю вібрацію високу, цю духовну, щоб проявити її у дійсності. І оце наше завдання і завдання наших взагалі цих розмов. Але як проявити ці в дійсність те, що настільки зламано, настільки перетворено в якусь велику проблему, тобто ця точка політична, яка існувала до нинішнього дня, ми всі прекрасно розуміємо, це створена людьми, котрі до кінця не бачили повної картини світу і тому діяли так тільки задля збагачення, власного збагачення, а не для існування і розвиток держави, нації, народу як такого. І тому це завдання, воно дуже важке і непосильне для сьогоднішньої влади. Хоча справа в тому, що біда, котра, так би, проблема, котра завжди переслідує нашу країну, ми знаємо історію, це проблема саме от цього, що люди не знають до кінця, хто ними управляє. І вибирають, на жаль, переслідує оцей такий рок, так би мовити. Тому що навіть брати і радянські часи, і все відсмоктувалось, віддавалось, всі праці, і працю, і фізичну, і ресурси, і духовну працю було викрадено, вивезено, якось знищено, знівечено або обезцінено просто, про що не зналося. І зараз починають підніматися теми, що це сакральне місце, сакральне, унікальне місце, наша країна стоїть на унікальному місці в світі, і наш народ несе якусь інформацію, і про це говорять не одні джерела, і взагалі люди, котрі глибоко занурювалися в якийсь в простір, тобто без простору і часу, десь ловили на думці, ми знаємо і пророків, і так далі, котрі говорили про те, що з цієї території почнеться розквіт всього світу. Ну, зрозуміло, ну якби у нас виходить, що люди чекали швидких змін. От там, наприклад, Верховна Рада, як тільки побрали Верховну Раду про президентську більшість, одразу вони почали там приймати законів, там чекали посадок великих, чекали, що зараз зміниться все, а чогось змін таких немає. Що ті ж самі чиновники, які були, залишаються на своїх місцях, деякі повертаються знов. І оце відчуває якусь таку, начебто, розпач такий, викликає людей. Люди відчувають розпач. Але тут треба подивитися з другого ракурсу, так би мовити. Тому що саме те, що ми називаємо президент, це не випадкове явище, то, що в нас воно так вибирається і так далі. І, як то кажуть, риба гниє з голови. І от все, що було, здавалось, воно, ну, є от у нас 73%, так? І є оцих 25%. Так? 24,5%. 24,5%, так? І чомусь тих 24,5%
було чутно більше, ніж 73. Хоча вибір був на... Зрозуміло, це якби, на мій погляд, була така мовчазна революція, як колись була в Індії, там, коли вони не підкорювалися і не виконували владні закони, для того, щоб змінити цю владу все-таки якось без крові взагалі. Тому що інакше вона б сама не пішла. Вона сама не пішла, тому що ця влада не те, що вона починалася із 14-го року. Ми прекрасно знаємо, як це все, як ця олігархічна система, котра просто не може слугувати на вдосконалення країни, тому що олігархічна система сама по собі вона не сприяє розвитку. Зрозуміло, вона якби налаштована на збагачення одних, на вимивання природних ресурсів, і так би мовити, по колу закольцовує це все, щоб потім не було їх зняти звідти. Ми самі знаємо, що для того, навіть щоб взяти участь в цих президентських виборах, треба було внести заставу більше мільйона гривень. Там, як звідки людина нормальна може взяти мільйон гривень. От, наприклад. І так далі. Так далі. Ця політика вся, вона побудована на оцій брехні, на оцьому, на грабіжництві. На всіх таких найнижчих якостях, які є в людини. І чим нижче вібраційна людина, тим вищу посаду вона займала у вчорашньому політичному. Ми бачимо, коли ти приходиш у. Якщо брати енергетичну картину обох президентів, минулого і сьогоднішнього, звичайно, що це кардинально різні люди по роду, по характеру, по світосприйняттю. Якщо зупинятися на президенті минулому, то це, звичайно, що це страшна картина. Це найгірше, що можна взагалі собі уявляти в людині. Це от є, кажуть, що все є Бог. Все є Бог, кажуть. Це так? Так, от це є така фраза, що все є Бог, що все є, у всьому є Бог, так? Але є такі території свідомості, в яких світло практично не попада. От, воно, і така територія свідомості живиться тільки зовнішніми ресурсами. І от тому, скажімо, от люди, котрі не мають абсолютної уяви про світобудову, вони такі жадібні, такі ненаситні, і для них важливо тільки одне – це з'їсти, побільше з'їсти. Відношення до якоїсь духовності ці люди не мають абсолютно. Тому що влада, найбільш енергетично негативні люди – це ті, котрі хочуть володарювати. Бачиш, тут така ситуація, це якби зрозуміло. Люди очікують змін, а змін не відбувається. Я зараз можу нагадати такий фільм комедійний був, коли був такий, начебто, американський. Там був адмірал, який плив на авіаносці, і в нього випала кепка. Він каже: зупиніть авіаносця, підберемо кепку. Якщо ми розуміємо, авіаносець – це невеликий аеродром з будинками великими, з ангарами, з пальним. І його розвернути не можна так за секунду. Точно так і країна. Це дуже великий механізм, велика організація, яку отак от взяти і зразу з завтрашнього дня вона йшла одним курсом, потім поміняти курс неможливо. Справа в тому, що порядок от цієї політичної організації, сам порядок, він працював на знищення країни. Це було налаштовано, кожен цей був налаштований просто на знищення, на збагачення кубки людей, тому що висосувались ресурси. Ми прекрасно знаємо, як висосувались ресурси з любого підприємства, з великого, з митниці і так далі. Як це, куди це все йшло, як це все. Зараз люди просто, раніше, може, цього не знали, а зараз все прекрасно, як це було налаштовано. Це абсолютний відсос. Люди працювали, а в результаті віддавали свою енергію, а в результаті не збагачувалися абсолютно ніяк, а збагачувалися тільки... Дивись, ми знаємо, що таке вже дуже давно відбувається, да? І навіть, скажімо, були колись гетьмани теж олігархами по нинішньому, так би, курсу. Взять того ж самого гетьмана Полуботка, який зараз майже герой, того, що він зберіг кучу, начебто, золота в англійському банку. Так чим він відрізняється від сучасної панамських офшорів? Ми з тобою про це говоримо завжди. Завжди, так. І тому, а людям, якби, гроші – це кров економіки, і якщо гроші звідси виводяться, то ясно, що економіка весь час тут страждає від цього. Тому треба реально розуміти, хто приходить до влади.
І тому я зараз мова йде про енергетичний стан, тому що людина, котра тільки вміє споживати, вона ніколи не буде вміти віддавати. В неї безкінечно аж до загибелі буде оце працювати. Поки не лопне. Поки не лопне, і воно само знищиться, звичайно, що, ну, але це користі не приносить нікому. І тому не можна ставити всі свої надії на отаких людей, на людей, котрі знищують вас самих, тому що вони грубають гілку, на якій сидять, але ви падаєте разом з ним. Ось. І тут якщо будете прив'язувати до Томаса, ну, ми знаємо історію Томаса. Це зовсім інша історія і взагалі. Ой, якщо розібратися з цим, то... Але от прийшла нова людина, і вона з великими надіями і обіцянками такі, які, скажімо, чисті і так далі. Але ти приходиш в осередок, в якому ти, ну, збираєш професіоналів. Професіоналів, перш за все, з тих людей, котрі вже розуміють, що робити у владі. По крайній мірі, мають якийсь досвід, так? Прослухавши одного, другого, знов... Ну, не виходить, тому що не знаходяться люди, котрі вміють жити по-новому. І з такими людьми зліпити щось дуже важко. В старій системі зробити щось нове – це просто практично неможливо. Це потрібна була внутрішня підготовка. Звичайно, що ця молода людина, вона не знала, на що вона йде. І вона абсолютно не уявляє, вона думала, що все от відбудеться. При тому, що ідея була, в ньому сиділа. Хоча, звичайно, що людина, котра йде до влади, вона має і плани під, так би мовити. Ну, в інших вимірах підсвідомі. Так, підсвідомі плани і так далі. Але в основному це чисте бажання змінити країну, покращити життя людей. Оце от в цьому, цій людині так було. Що стосується того, чи буде це працювати, чи взагалі люди зможуть якось змінити. Прийшов просто момент, в якому народ, сам народ, їхній стан людський вже наївся всіляких виглядів олігархату там і так далі. І в них вже стан такий, що вони не допустять просто ніяких кроків назад. І тому що люди самі, от люди, вони вже знають, як жити в такому інформаційному просторі. Вони вже вміють керувати інформацією, брати її і робити висновки. І це вже великий плюс. І тому ну, надія на цю молодого президента є в плані світового масштабу, те, що він змінює саме відношення до країни, він старається змінити саме відношення до країни своєю такою легкістю, з відношення до політики. Тому от така людина повинна була бути перехідним етапом. Тільки через те, щоб люди відкрили очі і побачили, хто може бути політиком. Вони називають клоуном, так, ну, людина, яка от була там в такій ролі, то вона, так, вона перш за все вона скидає шори з людей, які молилися на якогось певного царя, президента, імператора, надіялися, гетьмана. Надіялись. Тут вже всякі надії спадають, людина починає задумуватися, що треба їй щось робити, а не опиратися на і так далі. На ту. І ця система із такої тільки людини може рухнути ця система. І вона вже, ну, і вона вже набуватиме повних змін тільки через оцей енергетичний стан оцього, скажімо, Зеленського, який легше відноситься, ну, скажімо, до цих політичних баталій, оцього політичного перебування, яке не без кінця тільки на споживання було настроєне. Ну, але ж бачиш, от зараз ті старі, яких люди повертаються, які в тих схемах брали участь, там, ну, такі люди, на яких немає де ставити там клейма, як то кажуть. Так? І ми знаємо ці прізвища багато, хто знає. Я просто не буду тут їх озвучувати, тому що в мене там немає документів, за руку я не ловив, але всі знають про тих людей багато чого. І вони зараз повертаються. Крім того, повертаються зараз люди,
які були коли з тим біглим президентом нашим, не, якби, втікачем, і вони тут теж якусь роль починають грати. І якби ну багато хто з українців думає, що це якийсь реванш тих сил, які були до... Ну, зрозуміло, скажімо, не вся... Не все так, як написано. Тому що, от, по-перше, людина, котра опеклася в минулому, вона інколи дує на холодне. І тому вже певний досвід провалу абсолютного є, і вже от, якісь моменти... Ну, людина, по крайній мірі, так не буде поступати, як вона поступала цей раз. У Зеленського така надія є. Ну, до справи в тому, що от Путін, там, розведення якісь військ, які кажуть, що це зрада, відступаємо, здаємо наші позиції. Тим паче, що зараз от зима, і в нас там немає ні окопів, ні бліндажів, де наші війська будуть зимувати в якомусь полі, що наші зараз залишені позиції займають сепари і квартируються там, і будуть потім ще просуватися вглиб нашої території. По-перше, от всі, хто брали участь у цій заколоті, в цьому заколоті, так? Організатори. Це люди, котрі бояться самі себе. Тому що вони прекрасно... Ідеологія ця утопічна, вона ні до чого не приводить. І боятися про те, що вони будуть рухатися, нападаючи на Україну, це просто рухатись і змінювати свою територію, ну, розширювати свою територію. У них, по-перше, нема для цього підтримки, так, ні якихось там уяви про те, що, як це відбувається, ні вміння. Ну, те, що вони там створюють, це не є країна, показник, якась політична ідея і так далі. Це просто руйнація. Взагалі всіляких розумінь про державу, ну, всього, що може існувати. Тому що вони, ніхто не потребує їх ні на території загарбника, тому що вони розуміють, що всі, хто віддає свою ідею, ну, хто їх, ну, тобто, ну, як то є така фраза, що з тобою нікуди не піду, ну вони самі собі не належать, такі люди. Вони зрадники всіх ідей. Зрадники ідеї України, зрадники і тієї, ну, тобто, ну, це не люди без фундаменту. Ти маєш на увазі ті, хто втік в Росію тоді, чи якого? Ні, ті, хто сидять зараз і організували ДНР, ЛНР і так далі. Оце, ну, зрозуміло. Оце цю країну, це країна без майбутнього, без минулого, без нічого. Вона не має. Ну, справа в тому, що це було зроблено як рана на тілі України, щоб Україна не могла совуватися, бо вона хворіє. Розумієте? А чому вона стала оможливлена там? Тому що там порядку в людському, ну, ми знаємо, як утворилися, як були загнані туди люди, при тому, що це цікава дуже територія землі нашої. І так далі. Там багато місць взагалі, таких сакральних і енергетичних. Так, але туди були завезені люди, котрі з дуже низькою уявою про світ, ну, просто ніякою. І дуже велика кількість їх там розплодилось, і вони там як щось, ну, таке от. І такими людьми треба управляти. Появилися ті, хто направили їх туди, куди направили. Але вони фундаменту не мають, вони не мають підтримки, і їхня оця територія, ну, оцей порядок їхній, він вже, ну, скажімо, не оправдає себе, і він не має майбутнього. І тому, скажімо, ця країна поки що повариться у тій своїй території. Ну, ця територія, ну... Люди поки що поваряться в тому, що в тих своїх переконаннях, які вони набули, думаючи, що українці на них нападали, там же ж є такі переконання. От, що і так далі. Оце вони ще побудуть трошки в цих переконаннях і зрозуміють, хто є хто. Все відсіється, а зараз їх нічому не научиш. Вони поки що вони в цій агресії, тому що дійсно там були страшні, ну, страшно. Ну, це війна. Війна це завжди страшна річ взагалі. Так, і вони так втратили своїх рідних і так далі. Це страшна річ.
І тому це треба з любим, це треба обов'язково просто припиняти, припиняти на корню, розводити війська, тому що сіяти добро однозначно треба. Ну, колись Ганді сказав, що якщо б було весь час око за око, то весь би світ був би сліпим уже. Так. І тому, тому тут треба розуміти про те, що хто підтримував цю ненависть. Зрозуміло, що це підтримується обома сторонами. Ну, звичайно, що одна сторона це зробила, але були ті, хто на цьому робив бізнес, хто на цьому робив бізнес, і для кого так є такі слова, що Роттердам плюси, мінуси. Так, що для кого війна, для кого мати рідна. І тому ми знаємо, що цю політику потрібно, якщо люди, народовладдя, і тільки народовладдя є зціленням від цього хаосу. Ну, тільки справжнє народовладдя, справжнє, а не те, що зараз заміняють. Справжнє якби. Народовладдя. І дійсно до скажімо, лідерства повинні прийти люди з глибоким, масштабним, глобальним мисленням, сприйняттям і відношенням до світу. Так у нас оця молода команда, яка зараз прийшла, вони всі закінчили західні університети, вони вільно володіють англійською, але якби щось працюють не на тому теж бригаду, я бачу. От, наприклад, там скажу, тому що ситуація в країні страшна. От ти поки от кожну, ну, до чого не візьмись, все потрібно настільки глибоко викорінювати. Викорінювати це раз. А по-друге, попробуй змінити от, ну, кожну гілку влади, кожну, ну, до чого не візьмись, в економіці також є скільки гілок. До чого не візьмись, все воно було налаштоване проти людей. Ну, так все, як... все абсолютно. Не було ні одного її гілочки, яка б працювала на збагачення українського народу. Ну. І це все треба змінювати, все. Абсолютно все. І тому це непосильний, так би мовити, робота для от такого молодого. І тому йому, ну, от ішов Смішко, ну, ця людина хоча б знає порядок. Ну, це був би жорстокий, більш жорсткий підхід. Можливо, ми не знаємо, який би був підхід. Так. Того, що Смішко, він при всіх владах працював, я так думаю, що там і на нього є папочка від місті, і він, як вони кажуть, папочка з документами, і того його туди і пустили. Ну, не бачу я в ньому того лідера, який би міг би бути, тому що, ну, знаєте, коли хтось з'являється, як ото чорти з табакерки кажуть, да, звідки за місяць до виборів, і потім десь і зникає точно так же. Ну, це з однієї сторони так, а з другої сторони, якби хтось має вилізти такий, хто не брав участі. Ота як Зеленський виліз. Він ж в політиці взагалі не ні грамотний, ні був, і відношення до цього не мав, так? І він все-таки проблема зараз людей в тому, дуже багато говорять про цей розпродаж землі. Ну, так, продаж землі взагалі-то, ну, це така тема для нашого, якби це останній ресурс для нашого народу, це дуже важлива тема. І зараз якраз, на мій, ну, погляд, це теж зробити не на часі для будь-якого президента, який би він не був. Але це питання, от вони мають на цьому тижні начебто проголосувати в парламенті. То як ти вважаєш, вони проголосують чи не проголосують? Справа в тому, що ця тема найболючіша для людей, і те, що зараз відбувається, ну, от, серед людей, такий бунтівний настрій, говорить про те, що наша земля нікому не буде віддана. Це треба знати. Це про це говориться і так далі. Що продавати нашу землю, продати нашу землю неможливо, тому що є в нас народ просто такий, що він тримається за свій і любить свою землю. І тому щось комусь віддати, це і впевнена, що ці закони будуть проголосовані ні, для того, щоб, ну, людина могла розпоряджатися своєю землею, але ніхто в неї її не забере, це однозначно. Люди переживають, що у людей зараз немає грошей поїсти нормально. Значить, якщо буде земля продаватися, хто її купить? Той, у кого є гроші, а гроші є тільки в олігархів. І більшість цих олігархів, ми знаємо, що скупили наше національне багатство, це росіяни, там всякі там ті, хто скупили обленерго, зв'язок у нас.
всі оператори зв'язку не наші мобільні. Там двоє з них російських, самих крупних, один турецький, ну, і так далі. Ну, справа в тому, що ну прекрасно ми знаємо картину от зараз теперішнього стану людей, і тим більше, якби це було до, скажімо, до війни. Оце відбувалось до війни, розпродаж землі, то люди би були не такі налякані. Вони би були безпечні, як оце в Криму, що відбувалось, просто насіялись там, ну, з сусідньої країни, просто розпродали повністю ту землю людям з сусідньої країни. Дуже багато. Зараз картина інша, і ніхто з українців, кому належить там земля, вони ніколи не будуть селити біля себе сусіда із ворожої, ну, з держави, котра... Тобто за це переживати нема чого, що в нас заселяться і нашу землю заберуть. Тому що є от власники, ну, ми, хоча те, що кажуть, що кожному належить там така, такі є від... 4 гектари землі. 4 гектари землі, це, ну... Як вам сказати, це не є зараз, це не є, не... ну нікому не будуть віддавати цю землю, кожному. Кожному це не віддадуть, тому що це получиться, що вся, кожен сантиметр землі буде просто розграфлений, так, України. Тому що, ну, скільки людей є, всі повернуться за кордону спеціально, щоб цю землю отримати. І це нереально. Але оці власники землі, скуповування, це не буде такою страшною картиною, про яку ведеться мова. Але просто цей закон, він повинен існувати як наведення порядку на території, тому що воно, ну, тобто, таким чином люди побачать реальну картину. По-перше, що от зараз відбувається? Чому от скривається все? І навіть оце питання вийшло наружу. Треба бачити реальну картину, хто, ну, є власниками чого, яка оце все. Ну, а тоді вже... Як от каже Кондратів, зрозуміти, усвідомити, так, і прийняти. Просто, да? Реальну картину того, що відбувається з землею. Підняли питання про землю, от зараз ми бачимо реальну картину, що відбувається з землею. Підняли питання про всі, от і всі. Ну, от ми бачимо, як це все відбувається. І тому вилазять всі гріхи, всі проблеми насущні. І тому люди, але кожна людина тепер зможе реально побачити картину. І це не, хай людей не лякає, а навпаки, робить сильнішими і розкриває глибше міркування, що тобі треба робити в даній ситуації, а, ну, і так далі. І не такі безвладні люди, якими вони себе рахують. От зараз в нас заберуть землю, нас заберуть, куди, кого заберуть. Ну, тобто хочуть забрати, ну знищити Україну. Ну, знищити Україну тут не треба забирати, просто у нас такі зараз проблеми, що і так ми не знаємо дійсної кількості населення. Коли Україна від'єдналася від Радянського Союзу, то у нас було 53 мільйони майже. Так. А зараз кажуть, там дехто 42, дехто 29, що... дехто каже взагалі, що біля 20 мільйонів у нас залишилось. Тому що переписано не було населення, а ми знаємо, скільки народу зараз за кордоном. У нас, ну, в принципі, дехто знає, скільки приходить, але там мільярди доларів тільки в бюджет потрапляють за кордону, як ну, ці остарбайтери заробляють сюди гроші, перекладають, сім'ям переводять. Так, і таким країна живе. Але треба розуміти, що людина, котра жила би тут і працювала б на державу, тому оце все, от ті всі, ота вся територія влади, котра існувала по нинішній день, вона робила все для того, щоб країни не існувала, це факт. Ми бачимо картину, до чого доволодарювались, правильно? Ну, зрозуміло, так дивися. От попередній президент, так би мовити, працював на ті темні сили, новий президент хоче змінити, але якось всі кадри в нього від попереднього президента, дуже багато там кадрів. Ну, крім того, що в нього там кілька чоловік і його найближче його оточення потрапили до парламенту, решта, тож ті ж самі люди, тільки, як то кажуть, ті ж яйця, тільки в профіль. От. І тепер, ну, от, наприклад, того ж самого Геруса зняли, а на його місце прийшов не менш одіозний персонаж, а може й більш, який кажуть, що він пов'язаний з Ахметовим чи ще з кимось. Він працював і в Януковича, і в Котіків він не працював. Чи зміниться щось, чи вдасться йому щось змінити, чи не вдасться змінити цьому президенту зараз? Йому змінити, ну, так докорінно не вдасться, це однозначно, але зрушити оцю всю систему, він, ну, вже починає рушитись, тому що люди починають прозрівати. Тільки тому, що люди починають, тому що
коли відкриваються карти, а він старається спілкуватися, хоча, ну, зрозуміло, коли він прийшов до влади, зразу йому теплу ванну, як всім, щоб він не мав доступу до людей. От кожен приходить до влади, хто приходив до влади, зразу йому теплу ванну, щоб доступу до людей, навколо оточення і все. А люди до нього контакту з ним не мають, ну, так, от кожна людина, котра хоче висловитись і так далі, зробити щось, вона от немає ні входу, скажімо так, змінити от це все, вона не має ходу. І тому єдине от те, що зараз повинно визрівати питання, це от це народовладдя і, ну, тільки, і ініціатива людей. Знизу. Так, знизу. Не слухати ніякі верхи, ні в якому разі, нікого не підв'язувати зі старої влади. А це реально, тому що, ну, в принципі, оцей Руслан, як Стефанчук, він носився з цими документами, він хотів впровадити оце народовладдя, щоб люди самі несли відповідальність за своє життя, щоб ніхто не мав ніякого доступу, ну, до, скажімо, відкачки оцих ресурсів і так далі, щоб кожен, ну, ніби, децентралізація, кожна територія, от, кожна там, громада, район, громада, вона мала свої ресурси, вона розпоряджалася своїми. І, ну, звичайно, що був взаємообмін і так далі, тому що це є. Але щоб люди жили завдяки своїм силам, своїми силами робили свою державу. І не ні в якому разі. Оцю стару систему треба докорінно не то, що змінювати, а її треба зруйнувати на корню, щоб її не було взагалі. Ну, зрозуміло. Тут така і освіта, і... Ну, ситуація така, що, на мою думку, взагалі-то, ну, задача нинішнього президенту не то, що навіть змінити все, так, да, а... Дослухатися, щоб, до народу. Дослухатися до народу, це кожен президент повинен був би. Ми пам'ятаємо, що попередній, він, як тільки його обрали, він закрився, і його ніхто, мабуть, рік не бачив десь там і в натовпі, ніхто не міг з ним поспілкуватися. Але тут ситуація така, що зараз, що весь світ завжди перебуває в гармонії. Наприклад, от так, листок, так, висить вниз, там, що, ну, тяжіння вода, а не вверх. Там. Вода лється зверху вниз, а не знизу вверх і так далі. Тому що все знаходиться в балансі, так, і в гармонії. І, як ми знаємо, оце колективне несвідоме, яке назвав ще Фройд, там, ще щось, воно було таке, що воно допускало таких президентів до влади. Зараз оце все колективне несвідоме, або можемо сказати, що це свідомість колективна, справжня свідомість людства, а зокрема українців, змінюється в цей час. І як тільки зміниться свідомість, то зміниться і світ навколо нас. Так, і змінюється. І тому треба, по-перше, прийти до себе, це однозначно. Тому що тільки в абсолютній рівновазі людина зможе приймати правильні рішення. І до це треба говорити і Зеленському, і так далі. Чому він сліпий? Чому сліпий той? І не робить вірних рішень, а опирається на когось, вірячи комусь, а не бачить реальну картину світу. Тільки тому, що людина не відчуває себе у рівновазі. Весь світ зараз змінюється. Це ми говорили... І в попередніх програмах. Так, в попередніх програмах на те... От, гравітаційно, магнітні поля і все от зараз трошки зміщається наша вся планета. І от вона набуває того стану, в якому був під час духовного розвитку цивілізації. І от зараз ми маємо повний шанс, ну, прийти до себе і жити саме із свого початку, із свого, так би мовити, центру. І тільки таким чином ми зможемо зробити щось. Тільки в стані спокою приходять правильні рішення. І тому нема в принципі жодної людини, яка не може прийти до стану спокою. І це в стану рівноваги, так? От. І оцей хаос, який зараз потребує від кожної людини заробляння грошей, оця гонка за тою копійкою, вона перетворює людину в ніщо. Вона її заганяє в то коло сансари, в якому вона просто губиться, і тоді вона точно не знає,
хто є хто. Ну так же влаштовано, що коли так. людина, наприклад, ми бачимо це на прикладі там різних країн, що, наприклад, якщо ми візьмемо Італію, то в них багато мистецтва, там художників, так, там так. скульпторів різних, а, наприклад, взяти північні народи, то вони там, ну, в кращому випадку взимку щось там із слинячого бивня цього моржавого вирізали, так? Чого так? Того, що вони весь час боролися за виживання, а в тій ж самому Римі, там, італійці, у них три рази на рік врожай, і в них було достатньо продуктів, і вони могли зайнятися чимось іншим і надати якісь там ресурси на те, щоб художники творили якісь мистецькі, ну, твори. От. І, а в нас зараз зводиться така атмосфера, знов, що ми маємо дбати тільки про виживання. Але знову ж... Ну, така атмосфера, так, і тому не ціниться те, що цінне, а і оці, ну, ця парадігма цінностей, вона взагалі перевернута з ніг на голову, і що цінне. Але ми говорили в минулій передачі, що і це не тішить, і те не тішить. І люди хворіють, і ніякі гроші не врятують людину від онкозахворювання і так далі, і від страшних їхніх проблем. Людина, котра руйнує... Котра отаким так відноситься до світу, вона руйнує не тільки себе, це зрозуміло, а руйнує свій світ, в якому вона живе. Ну, це, звичайно, що впливає на ближнього, але то, що вона руйнує свої всі життя, так би, вона собі копає дуже глибоку яму, з якої вибратись дуже важко. Це треба кожному про це задуматись і не думати те, що якась певна кар'єра, там верхівка влади, вона це є. Пік існування і кращі можливості для душі і для взагалі цього, що чим більше в тебе грошей, тим краще житимуть твої діти. Це в основному це навпаки, щоб, ну, всі знали, тому що таких, ну, прикладів багато. Ми знаємо, так, коли безкінечно. Да, коли, да, безкінечно, коли батько заробив багато грошей, а його діти і наркомани, і все, і це все так. І це все в основному так і відбувається. І тому справа в тому, що не треба думати, що грошей не треба. Гроші – це енергія, яка щось допомагає робити і втілювати поки що в матеріальному цьому світі. Але як вони приходять, треба будувати нову економічну систему, світову. Це якраз дозволяє оцей блокчейн щось вирівняти в цій системі. Так? І так. Випустити, користуватися обігом грошей без участі жодної держави, наприклад, так. Як біткоін працює. Ми так. Це розуміємо. Ну, ти бачиш, до речі, от ми сьогодні на такому місці тут провели цю передачу з тобою, проводили, да? І от вогонь живий, і, ну, це магічна сама така так, дія. Так. І коли ми тільки розпочали, тут почали літати літаки, багато дуже, шум такий здійнявся. Я подумав, що вже всі олігархи до своїх чартерах тікають звідси. Ну, бачиш, і чим більше заглублюєшся в цю тему, тим менше шуму і тим, так би, тихіше стає у світі. І тому от саме оця, ну, внутрішня рівновага, вона, ну, удосконалює цей простір, вона цей хаос перестає існувати просто. І тому треба кожному задуматись, де він знаходиться, і в тій точці, в любій точці свого існування, там, в стані бідності, там, в стані якоїсь недостатку, незадоволення зовнішнім світом. Це є такий найважчий стан, який приводить до хвороб, і так далі. Треба зупинитися в тому моменті, в якому знаходиться кожна людина, і задуматись, чому це так крутиться навколо цієї людини. І головне, це завдання для нас, людей, котрі вже прийшли до певних станів усвідомлення, це нести тверду позицію, безмірно тверду переконання, що саме дух і духовна енергія, вона породжує світло, котре змінює все. Вона несе оце світло, вона несе цю рівновагу. І ніщо не має в розумі людському заважати цій енергії проходити в цей світ. Ніякий президент, ніякий олігарх, ніяка система
не може зламати таку людину. І тому що тільки найвища цінність – це те, що ми є. А те, що ми є, заховано глибоко в нас. Треба відкривати оце те, що ми є. І це якраз буде породжувати кращий світ. Та наперед заглядаючи, запитають, а як відкривати? От спитають. От ми вже говорили на цю тему. Це ти зупинись, подивись навколо себе. От кожна деталь, яка тебе охоплює, ну, в тебе там те, ну, в тебе та проблема. Чому вона в тебе виникла? І як ти прийшов до цієї проблеми? От в цій точці, в теперішньому моменті, відкривається вся істина. Чому от тобі так склалося? Чому от до цієї країни такий доступ? Чому це духовна країна, яка мала характерників, Січ, козаків, які були мали першу конституцію, які дуже великі знання, мистецтво, яких люди, котрі дійсно несли свою ідею, так легко зламали і перетворили в ніщо, так би мовити. Ну, навісивши цих олігархів, цю систему нову, котра з'їдає абсолютно зсередини всю країну і кожного. Кожну, тому що людина незадоволена, вона не має елементарного для того, щоб існувати, не то, що, ну, і так далі. І тому, оглянь кожну свою ситуацію, тому що тільки от людина приходить до теперішнього моменту, як світ чарівним способом починає змінюватися. Кожна ця, і от скажу таку річ, що коли людина приходить до себе, то вона вже втрачає ті всі якості, які переслідували її в стані неурівноваження. В неї починає працювати щось інше. Те, що якраз змінює, по-перше, це працює впевненість, внутрішній абсолютно спокій про завтрашній, вчорашній, все. Тому що змінюється не тільки майбутнє, змінюється і минуле. Кажуть, що минуле змінити не можна. Це неправда. Минуле – це також програма, тому що нема часу. Є от пласт, просторово-інформаційний пласт, який живий, який постійно рухається. Це якраз і є той тор із цими спіралями, і воно постійно в русі. От. І тому енергетично змінити своє минуле можна, тільки коли ти прийдеш до цього, і тоді всі твої набуті захворювання можуть просто чарівним образом просто змінитися. І це може кожен, і любий свій стан. І з цього моменту, про який ми зараз говоримо, і відбудеться зміна країни. Не з моменту налагодження економічних якихось зв'язків, ну, і так далі. Тому що країна зцілиться тільки сама себе зцілить. Ніхто із зовнішнього світу не допоможе зцілити цю країну, ніхто. Тільки сам народ, самі люди України змінять ситуацію. Причому змінять ситуацію дуже сильно. Вплоть до того, що ми ж зараз повинні знати, і повинні просто оці знання вони повинні бути в головах людей, що ми не є бідні люди. Тому що вся от історія України говорить про те, що країна могла щось дати. Тому що ми знаємо, що вся Сибір, все побудовано в Україні. Скільки грошей, ще раз, ми вчора над днями говорили про це, віддано в європейські банки, і це вони говорять, що в них хтось буде нам допомагати, нам повернути свої. Що зараз у кожен олігарх, котрий він тримає гроші в українських банках, чи десь тримає гроші. Ми всі прекрасно знаємо, що це все в світі. І це все робить гроші, як працює економіка. І тому, ну, звичайно, що ці гроші поступово будуть
приходити назад в Україну через те, що зараз та духовність, котра пробудеться у людей, котрі сидять у руля, ну, тих європейських країн, там дуже багато українців насправді, і в Америці, в Канаді, і так далі. Поступово повертатимуться люди, котрі мають голову в країну свою і робити тут лад. Вони живуть і в Австралії, скажу чесно, ці люди, котрі будуть повертатися, і в різних куточках країни. А чому будуть повертатися? Тому що енергетична сила цієї землі, ми говорили, вона починає поступово якби розкручувати свою силу, а це вже якась така... Ну, буде їх сюди тягнути просто. Так, фізична робота, така, ну, це фізика, фізика буття. Ну, тому що так, там де відбулося спустошення, а спустошення людей тут очевидне, спустошення і економічне, і там це, там це йде як відпускання старого, і сюди, і там обов'язково приходить нове. Оце нове зараз якраз вивертається, тому що це закони фізики, це так воно... Ну, ми знаємо, да, я колись таки читав, що там, де були великі морські битви, скажімо, багато людей гинуло, потім там через декілька років дуже багато живність розвивалась морська. І вчені навіть дивувалися, звідки таке може бути, що от там, ну, такі відбуваються речі. Тобто воно якби з одного мінус на плюс так, завжди дає. Воно от зараз якраз оце от спустошення цього... старого, саме енергетичного, відбувається. І ця війна, це ж все не випадково, це все вичищення, це все таке енергетичне вичищення, тому що старе, ну, по-перше, воно вже віджило, воно вже не працює. Не працює навіть оце збагачення. Збагачення буде, люди будуть багаті, але воно буде з іншої сторони, то збагачення. Людина буде багата матеріально тільки тоді, коли вона буде багата духовно. Тобто наші наступні правителі будуть весь час наближатися більш духовну сторону. Тому що духовні знають. Це от, ну, буквально років 12 питали Марію, там, що буде, з кого почнеться оцей розвал системи. Ну, якісь зміни, по крайній мірі. От, до речі, треба знайти джерела інформаційні. Дуже багато якихось там і мольфарів казало, що молодий чоловік прийде, буде його звати Володимир, то відбудеться просто злам системи, зміна. От люди встануть там, щось, от, ну, якийсь там певний злам відбудеться от саме із... То справа не в тому, а справа в тому, що те, що люди вважають, що от він володар, він правильний лідер, бо він такий сильний. Інколи для того, щоб зламати систему, треба бути не сильним, а слабким. Вміти насміхатися, сміятися з цієї системи. Не те, що слабким духом, а слабким, от для того, щоб дозволити розпуститися цій системі, треба, ну, не мати абсолютно, ну, як у Зеленського, в нього в голові уяви не було, що таке політик до кінця, правильно? Ну, взагалі, да. Так. І тому він не уявляв, що ця система, вибач мене, мурашку, що ця система так працює. І тому в нього зараз скільки помилок, але разом з тим саме він міняє відношення людей до цього політика. І вони не прив'язуються до нього і не підживлюють його енергетично. І от таким чином відбувається розлом системи. А вони всі молилися чи трималися от, руками і ногами за... Ми знаємо, що президентів називають портретами, там, так. Типу, первому сказав, первий одобрив. Ну, так, там, от, о, це от, наш президент, да. Наш лідер. І вони ж цим енергетично віддають свою енергію, своє все, для того, щоб це підтримати. А зараз підтримки, ну, це не йому не просто. Зараз от в нього підтримка якраз і паде, у Зеленського дуже, через ці поки і так далі. Але це разом з тим ламає систему відношення людей. Тобто це живлення надію людей. А вона якраз і ламає. Нема надії на політику, політика змінюється. Тому що ти її не підживлюєш. Любе джерело. От ми говорили
про буквально днями з Анатолієм Кондратєвим, що як от гуру себе обкладають. Вони в певному стані свідомості. Тоді роблять цей ашан. Ашрам там, та, господи. Ну, да. В магазині були. Створить власний егрегор навколо себе. Так, навколо себе. І люди, котрі його живлять, вони ж не свідомо так, і церкви, і це все працює так. І ця політика, вона підтримувалася самими ж людьми. Оця несправедливість, оце все вони ж підтримували самі своїм відношенням до цієї політики. Зараз, коли вже цього нема, то вона руйнується. Вона руйнується на очах і створюється новий порядок. Тобто, і він створюється вже. Тобто треба набирати попкорна і спостерігати, самим змінювати, чи пришвидшувати ці зміни? Так, ні, попкорн тут, може, й треба, але спокій, перш за все. Спокій і відношення до того, хто є хто. Тому що ресурси є, країна не бідна. Тому що ресурси сьогодні видобуває, робляться. Газ нікуди з країни не дівався там. Чи сонце нікуди, сонце не заслонили. Є сонячні батареї. Море не забрали, є море. Ну, частину забрали, але повернеться, як і забрали. Все є для того, щоб землю не забрали. Поки переживають не люди. Куди вони її заберуть? От, є там територія, поле, яке обробляють. Ну, про що мова? Хто її продасть? Будемо сподіватися, що так і буде взагалі. Але що б ти тоді порекомендувала людям? Ну, взагалі, ми тут вже багато рекомендацій сказали. Таке напутнє якесь, мабуть, слово, щоб залишилось якесь таке розуміння, куди рухатись і що робити, і на що звертати увагу. По-перше, цінності людина живе, кожна людина живе своїми цінностями. Для нього, для одного колбаса – це цінність, і все. І він, йому головне це, скажімо, є така фраза: прийди до себе, пізнай себе, тоді ти пізнаєш світ. Людина – це не те, що вона про себе склала уяві, що вона там, якісь там має посаду, вона вже там пізнала себе, вона там, скажімо, вчитель літератури. То вона пізнала себе, вона вчить літературу, вона все це, вона вже всю літературу перечитала і так далі. Оце вона пізнала себе. Це не те. Хтось там, оці масони, є той, хто управляє цими людьми. Тому що кожна людина, не має свого, забула своє коріння. Вона не має на що опертися. І вона тому опирається на ту професію, на ту посаду, на те місце у суспільстві. І для них суспільство відіграє дуже велику роль. Тому що кожна людина хоче, щоб її похвалили. Вона тримається за погляди. Засудження навколишніх людей, оточуючих. Кожна людина прив'язана своїм життям до чогось. А чому зараз відбуваються відв'язки? І наприклад, ні одна посада, ні одна звання, ні одна людина, котра ніби думає про ту людину погане чи хороше. Ніякий вплив людей не змінив ще життя людини в плані того, що вона, чим вона є. Тобто не змінив її здоров'я. Ні один лікар ще не вилікував людину саму. Тому що весь корінь, все джерело наших всіх хвороб і всіх проблем знаходиться тільки всередині нас. І оце треба не те, що знати, а треба шукати причину кожної проблеми тільки в собі. Не, тому що
ну ще раз кажу, тебе лікує сусід, який думає про тебе поганий, він тобі не прокладе твій шлях в твоєму житті. Він тобі може допомогти там. Але чому от є навіть дуже багато в літературі цього Екзюпері, що не допомагайте ближньому матеріально, тому що це така є фраза, тому що, поміг він тобі. Якось підтримав тебе сьогодні, а завтра ти знову будеш надіятись на чужу підтримку. Тобто надіятись можна тільки на себе. І це треба знати, надіятись на себе. Не маєш як надіятись на себе. Нема в тебе надії на себе, то шукай причину в тому, чому ти загубив свою надію на себе. І тільки таким чином ти вийдеш із ситуації. А чим глибше ти зайдеш всередину себе, пізнаєш свої проблеми і себе самого, тим більше в тебе ти набуваєш зв'язків із справжнім світом дійсності, не реченої реальності цієї матриці, котра набудувала ці проблеми. Бо це ж все створено штучно. Ці проблеми всі створені штучно. І тому зараз оголюється оця вся система для того, щоб вона була знищена. Ми знову повертаємося до цього, чому? Тому що чим глибше ми повертаємося туди, тим більше розуміння того, чому це трапилось. Зрозуміло, тим глибше енергетично ти заходиш в себе, і тим більше тобі відкривається вся правда. Оце ми, скільки б ми про це не говорили, кожна людина повинна прийти до усвідомлення оцього, що ми зараз говоримо. Глибоке усвідомлення оцього, що ми зараз говоримо. І тому тільки звідти копати. Копати, створювати своє життя. Тільки звідти копати потрібно. Тільки з цієї точки. Тепер і зараз, де ти знаходишся зараз, кожен суб'єкт. Кожна людина. Тобто, щоб підвести якесь резюме, ми зараз живемо в цей час змін, які всі бачать, ці зміни грандіозні, дуже швидкі, як для землі, наприклад, для земного періоду. Це дуже швидкі для життя навіть однієї людини, дуже швидкі зміни. І ці зміни, вони змінюються не просто так, а тому, що енергетично настав час цих змін, змінились енергії, все решта. І того, готові. Так, відбулось спустошення, і зараз люди готові до того, щоб прийти до правильного рішення, як їм жити далі. Матеріалізувати свої можливості і думки. А матеріалізувати свої можливості людина зможе тільки тоді, коли вона буде переконана в тому, що вона є хтось, що вона є духовний центр, що вона не є там хтось, якийсь з маска. Шматком м'яса. Так, якоюсь маскою, якоюсь ролі, яку вона грає цей. А в внутрішньому переконанні, що вона не є просто шматком м'яса, не просто думкою, яку спотворили, тому що людина не знає, про що вона думає взагалі. От. І звичайно, що треба чистити свій ментальний простір. Але людина є перш за все духовним центром, духовною структурою, яка тільки вона, тільки дух будує матерію. Матерія, коли ти купиш там, наприклад, 4 замки з золота, то це тобі не допоможе нічого. Ні, добутись до свого центру і не допоможе, бо тому що на певній стадії внутрішнього заглиблення людина стає магом. І це ми знаємо, ці вчителі і так далі, вони всі творили матерію. А чим глибше заходить людина далі, вона розуміє, що магом не треба бути. Що треба бути собою, тоді все магічно змінюється. Без втручання в гармонію, скажімо. Тому що маг втручається в гармонію, так. Порушує своїми діями гармонію. Бо тому що є ще ширше коло, в яке людина собі навіть уявити не може, ширше коло існування. І чим глибше вона заходить в себе, тим ширше відкривається картина нереальності, яку прорекли, яка існує як матриця. А тої істини, яка породжує все. Чому
скажімо, от скажуть там, Ісус не змінив землю, прийшов до Отця, от, тому що посадили ви його з правої сторони, ну не його, верніше, посадили то, того ідола, який нібито щось робить, який щось робить там. А насправді цей егрегор, ну як навіть є слова в Ісуса в Біблії, що не вірте мені, якщо я до вас прийду. Ні, ну там питання в іншому, якби, ну, якби хвали Ісусу Христу, що він християнин, він би, мабуть, вже здивувався. От так, і так далі. Тут праворуч оця, ну ми говорили вже про це, тільки ці слова, замислитись над цими словами, це вже відкриває все. Це вже в тобі все відкриває. Не треба нікуди йти, от кожна фраза, от якщо ти її правильно зрозумієш, люба, от вели широка істина, можна прийти, от вона ментально твій світ просто очищує. Просто треба так, але і по-іншому не буде, тому не буде чарівних якихось змін від Зеленського тільки через те, що він там, навіть якщо він буде знати, що робити. Тому що треба розуміти, що ну, все, що ну, в пласті цього перебування людей на Україні, це все створено не сьогодні, не вчора, ну і не тисячоліття назад. Це все отак відбувається, людина сама себе закопує. Ну, це зрозуміло. Або виходить, або вилазить. Або виходить її сутність, котра тоді починає давати нові можливості, які без магії. Просто людина знає, що вона робить. Вона просто знає, куди вона йде, що з нею відбувається, завдяки тому, що вона відкрила себе, що в неї відбувається, як це зробити, чи не зробити взагалі, в що втручатись куди, що само зломиться. От, в стані дзену ну, просто змінюється світ навколо. Але якщо людина буде знаходитись в хаосі, ну що з нею, навколо неї може змінитися. І тому, незважаючи на місце, в якому перебуває людина, вона, коли вона тихо прийме рішення зупинитися і подивитися на сонце, і в цій тиші сонячного проміння відчути справжність цього світу, цю правду, а тоді вона її налаштує на правильну вібрацію, яка буде змінювати все навколо. І тільки так. Добре, думаю, на цій позитивній ноті ми завершимо, мабуть, цю передачу, бо вже і сонце сідає. Розкажи, може, ще якийсь вірш глядачам на останок. Це треба їх пам'ятати, ніколи не пам'ятаю, тому що слів не пам'ятаю, слова забуваються. Є от той стан, котрий якби просто, ну, він є. І його, від нього вже, коли людина приходить до себе, то вона вже від себе не може нікуди піти, вона вже просто є. Вона є там. Тобто ми побажаємо нашим глядачам просто бути, стати собою. Якщо ви захочете допомогти нашому каналу, ви знайдете, як це зробити в описі до даного відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, так, поширюйте це відео. Про канал треба обов'язково сказати, тому що от такий канал, він існує єдиний. Не тільки на Україні, а невідомо взагалі де. Тому що ця лжедуховність, яка вже заповнила всі ютуби і так далі, вона насправді, скажімо, вона має свою кінечність. А те, що несе істинне джерело, це дуже важко налаштувати взагалі навіть камеру на таку енергію. То це є факт. Але для того, щоб та камера працювала, її треба підживлювати. Це не та людина, котра, скажімо, може жити без нічого. А це техніка. І для того, щоб люди бачили оцю енергію, треба дійсно давати можливість цьому каналу розвиватися. Так що на цій позитивній ноті будемо завершити цю програму. Шановні глядачі, залишайтеся собою. Поширюйте це відео, пишіть коменти. Якщо ви захочете нам допомогти, то ви знайдете, як це зробити в описі до даного відео. Щасти усім! Всього найкращого. Дякую.